5, 4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Її героїчним мешканцям та звитяжним захисникам! Обстановка в нашій зоні відповідальності залишається складною, але під контролем сил оборони. Противник продовжує ведення бойових дій на зайнятому рубежі, скований нашими силами у спробах просування, активізує повітряну розвідку та застосовує авіаційні удари. Ранком і в день парою К-52 нанесено 3 удари по наших позиціях на Херсонщині без втрат. Також парою винищувачів Су-27 намагався здійснити бомбардування на остров Зміїний. Бомби впали в море біля острову. Під час проведення ворогом розвідки наших позицій на Херсонщині наш зенітно-ракетний підрозділ влучно заземлив безпілотник типу «Елерон-3» в Білоозерській громаді, а дрон «Камікадзе» був пійманий на гарячому і знищений в Великоолександрівській громаді до завдання ним шкоди. В рамках виконання нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань забезпечено виключення з активів 13 рашистів, 6 одиниць броньованої та автомобільної техніки, а також нанесено удари по 2 пунктах управління ворожих військ та посадковому майданчику в Новій Каховці. Остаточні втрати противника уточнюються. Корабельне угрупування ворожого флоту знов провело переформування своїх рядів. Наразі в морі 3 ракетних кораблі та 2 підводних човни. Разом вони несуть загрозу всій території України у 32 калібри. Додатково присутні 2 ВДК. Контрдиверсійні заходи мають свої результати. Ще один ворожий агент, який спланував серію терактів в Одеській області, засуджений до 8 років позбавлення волі. Слідством було встановлено, що агент-іноземець періодично приїжджав в Україну за завданням російських спецслужб. Його кураторами були представники російської військової розвідки, які діють з території невизнаного Придністров'я. Головним завданням зловмисника було розхитування суспільно-політичної ситуації в Одеській області через проведені диверсії терористичних актів. Також об'єктами посягання агента мали стати офіси волонтерських та патріотичних організацій, а також військова техніка в Одеській області. Будьте пильними і свідомими, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не довіряйте ворожій пропаганді. Про підозрілих осіб і предмети негайно повідомляйте компетентні органи. Довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації. В єдності наша сила і запорука перемоги.